Про планові роботи на весняний період розповіли сьогодні журналістам керівники Чернівецького тресту зеленого господарства. Зокрема, керуючий міським комунальним трестом зеленого господарства і протисувних робіт Олександр Брязкола зазначив, що чернівчани роблять працівникам зауваження стосовно знесення та обрізання дерев на певних територіях. Однак раз у 3-4 роки такі роботи планові. І ось через що. В осінньо-зимовий період, коли припиняється вегетаційний період, тобто сукорух по дереву, ми проводимо планове кронування дерев на тротуарах. Дерево росте хаотично, ростає в лінії електропередач, тому що в нас вулиці міста зі всіх сторін обмежені лініями електропередач, тролейбусними лініями, також вузькі тротуари, що заважає проходу мешканцям, також затіняє житловим будинкам перші поверхи. Про нормативи висадки дерев, кущів та інших насаджень розповідає інженер садово-паркового господарства тресту зеленого господарства і протисувних робіт Алла Хомутовська. Є, звичайно, будівельні норми, ДБН, яких ми повинні притримуватися. Ну, їх притримуватися можна тепер, коли ми нові насадження робимо. Відступати від будівлі, там нормативи 5 метрів, від проїжджої частини 2 метри, від мереж, електромереж, газових мереж, каналізаційних і так далі. Там теж є допустимі норми. В нових посадках ми повинні це витримувати. Але ті дерева, які вже ростуть, звичайно, ми їх зносити поки що не збираємося. Вони будуть рости, поки їм там їх вік досягає там межі, і вже тоді ми їх зносимо. Стосовно того, які дерева традиційно висаджують у Чернівцях, Алла Хомутовська розповіла, що це липи, ясені, клени та каштани. Щоправда, каштани саджати в нас перестали, адже ці дерева наразі страждають від вірусу каліфорнійської молі. Клумби вздовж проїжджих частин та на площах міста цьогоріч прикрасять чорнобривці, айстри, петунії. Закупати насіння та саджанці інших рослин поки не будуть. Грошей немає. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.